Мої вітання всім на календарі 14 липня. Про найголовніші події цього дня дізнаєтеся у випуску, тож далі про таке. Проти старих мафів – нові місця для розміщення кіосків. Набір до профтехзакладів – відчутне скорочення. Сесія перед канікулами – ухвалені рішення. Жахлива історія – групове зґвалтування, боротьба зі сміттям. Захаращений туристичний рай, проблемна вулиця, зруйнована дорога та дірявий дах. Скандальна декомунізація. Скандальний закон. Закарпатські депутати хочуть заборонити підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. На розгляд краєвих обранців під час четвертої сесії облради, що відбудеться 28 липня, подається проект рішення про встановлення тимчасового мораторію на введення в дію з 1 липня 2016 року підвищення ціни на послуги ЖКГ. Враховуючи численні звернення депутатів Ради та органів місцевого самоврядування, обласна рада вирішила встановити тимчасову заборону до 1 січня 2017 року на введення в дію підвищення цін і тарифів на природний газ, електричну енергію, теплову енергію, послуги із централізованого водопостачання та водопідведення, послуги із гарячого водопостачання для населення. Заборонити закарпатським підприємствам-постачальникам ЖКГ із 1 липня 2016 року стягувати пеню за несвоєчасну оплату за послуги. Сьогодні у міській раді відбулася чергова зустріч представників влади із власниками малих архітектурних форм. На ній підприємцям запропонували нові місця для розміщення кіосків. Чи дійшли, врешті-решт, присутні згоди з цього приводу – у сюжеті далі. Боротьба за розміщення мафів у центральній частині міста йде вже не перший тиждень. На минулій зустрічі підприємцям запропонували новий зовнішній вигляд кіосків, однак одностайної згоди з цього приводу не було. Сьогодні власники мафів розглянули нові місця для торгівлі. Це передпроектний варіант, можливої передислокації тих кіосків, які підлягають демонтажу, в центральній частині міста. Значить, всі кіоски, які будуть розміщені, вони всі будуть розташовані не на тротуарах, вони не будуть заважати руху транспорту, не будуть заважати обмеженості візуальної для пішоходів і для транспорту. Було прийнято рішення, наприклад, давайте все упорядочимо, поставимо однотипні, розробимо, наприклад, форму їх, щоб воно було, і підберемо такі місця, щоб не заважали ні пішохідному руху, ні заважали ні автомобільному руху. Однак запропоновані місця більшість підприємців не влаштували. А потім виявилося, що і зовнішній вигляд нових мафів також. Виникли у присутніх інші питання. Навіщо кілька років тому вони робили капітальний ремонт кіосків, що обійшовся їм недешево? І хто компенсує їм за це збитки? Звісно, різні кіоски, розумієте? Ми вложили по 5 тисяч доларів в ці кіоски в кожній. До того ж, за словами підприємців, в місті є ряд інших проблем, що потребують нагального вирішення і виділення коштів. Для чого вкладувати гроші в нові кіоски, як вони вже стоять? Для чого викидаються гроші? Незвісно, для чого. Хіба не вже немає проблем, які потрібно вирішати? Для чого? Це вже стоїть. Так дайте можливість працювати. Результат зустрічі наступний. Підприємці мають подати свої проекти вигляду кіосків, а влада – свої. Добре, давайте розглядаємо знову інші форми. Потім ми говоримо, тому що від форми залежить місце розташування. А поки проходять зустрічі влади з підприємцями, клієнти кіосків діляться своїми враженнями від можливого закриття мафів у центральній частині міста. У нас в досах теж вже немає кіоска, приміру. Тому в центрі міста, тим більше, якщо їх уберуть, то де брати пресу, де купувати? Неізвісно. Люди ж купують щось, читати ж хочуть, новості хочуть знати якісь. Ну так як, чого знімати? Я гадаю, що кіоски не заважають, бо тут є багато прохожих, тут є ЦУМ, тут міліція, дві церкви, багато пенсіонерів ходить, їм потрібно інформацію, а не кожен має інтернет. Наступного тижня відбудеться наступна зустріч, що, можливо, розставить усі крапки над «і» в цьому питанні. До уваги випускників шкіл, які мають бажання навчатися у професійно-технічних закладах. Жодних обмежень для абітурієнтів на здобуття професійно-технічної освіти закон України не передбачає. За законом, здобувати профтехосвіту може кожен бажаючий громадянин України, наголошує директор Департаменту освіти і науки ОДА Ганна Собкова. Незалежно від раси, статі, кольору шкіри, віросповідання, місце проживання, майнових, соціальних потреб. Навіть діти з обмеженими фізичними можливостями також мають право на здобуття
професійно-технічної освіти. Окрім того, закон України не передбачає, що абітурієнт, який іде поступати, має мати договір від підприємства, де він потім може проходити практику чи то бути працевлаштованим. Укладанням угод про підготовку спеціалістів, фахівців, робітничих кадрів здійснює керівник навчального закладу на весь ліцензований обсяг. У соціальній мережі з'явилася інформація, що нібито від дітей, які хочуть здобути робітничу спеціальність, вимагають укладання контракту з підприємцем, який зобов'язується його готувати чи не знаю, що з ним робити. Це не є компетенцією дитини, яка хоче здобути робітничу спеціальність. Додаткові документи, що не передбачені правилами прийому, суперечать закону. Ну а власне, якщо ви під час подачі документів у ПТНЗ зіткнулися із фактом порушення закону, то у Департаменті освіти і науки працює гаряча телефонна лінія довіри, куди можна звернутися за номером +312 334 67. Набір студентів до Мукачівських профтехучилищ триває. Абітурієнтів, що хочуть здобути робітничий фах, удосталь. Однак кількість місць у ПТНЗ відчутно скоротили. Тепер одержати середню спеціальну освіту зможе від 150 до 200 абітурієнтів, коли навчальні заклади спроможні приймати удвічі більше студентів. Набір документів для вступу стандартний, кажуть секретарі приймальних комісій. Документ про освіту, документи, що підтверджують особу, свідоцтво про народження чи паспорта, копії. Так, копія ідентифікаційного коду, фотокартки, довідка з місця проживання. Ну і медичні, обов'язкові медичні довідки, які вимагаються для вступу. Про придатність до професії. Проблем із працевлаштуванням після закінчення закладу немає. ПТУ оформлюють угоди із закарпатськими підприємствами, які гарантують, що прийматимуть студентів на роботу. Однак через відчутне скорочення замовлень у закладах професійних кадрів, на яких є попит, не вистачає. Цього року суттєво скоротили набір у мукачівських ДПНЗ. Справа в тому, що у нас домовленість є своя. Ви розумієте, що ми домовляємося з підприємством, ми не можемо зато і ми не можемо більше взяти, як у нас є держзамовлення, і ми замовили з підприємства, бо підприємству потрібно давати на виробниче навчання, на виробничу практику. Вони надіються, що після закінчення 3 років вони або 11 клас, які вчаться 1,5, зараз вже 2 роки, бо в нас вже мають кухар-кондитер 5-го розряду, значить підвищення кваліфікації, значить вони чекають, що прийде до них та чи інша людина. Ніяких обмежень при вступі в абітурієнтів немає. Училища приймають учнів з усіх міст і районів Закарпаття. Головним критерієм при відборі на ту чи іншу спеціальність є середній бал атестата. Поза як заявок надходить значно більше, ніж є місць, то викладацький склад закладу часто проводить і співбесіди. Зараз тож іде, розумієте, реклама, як кажуть, що зменшить держзамовлення. Учні знають, передають одні другим. І на сьогоднішній день більше у нас Мукачівський район, Мукачево, місто Мукачево, але приходять, дівчата приходять з Іршавського району, приходять з Тячева, з Рахова, з Виноградова, бо таких, як кухар-кондитер, тим більше підвищення кваліфікації мало є. Викладачі закладу наголошують, під час проходження виробничої практики на підприємстві, з яким укладено договір, студент повинен би отримувати заробітну плату. Крім цього, підприємець виділяє певні кошти і на розвиток самого училища. Враховуючи ще й скорочення місць державного замовлення, до відбору абітурієнтів ставляться вкрай серйозно. До слова, учням не обов'язково разом з пакетом документів надавати угоди з підприємствами. Умови вступу рівні для всіх. Перед літніми канікулами останню сесію провела Ужгородська міська рада. Під час засідання депутати розглянули близько 50 питань, що стосувалися загалом виділення землі та фінансування різних галузей життєдіяльності міста. На сесії побували і мої колеги, які розкажуть більше. Близько 3 годин депутати Ужгородської міської ради провели в стінах сесійної зали міської ради під час чергового засідання сесії. На порядку денному близько 50 питань. Стосувалися вони переважно фінансової та земельної галузі. Розпочали засідання із болючих питань, а саме майбутнього реабілітаційного центру для інвалідів та учасників АТО. З цього приводу перед депутатами виступив військовий комісар Ужгорода. Я попрошу підтримати наш задум, нашу мрію розбудувати реабілітаційний центр по вулиці Тихого. Ми зробимо все. Ми знайдемо кошти. Я це вже показував на своїх діях по відкриттю комплексного меморіального комплексу на площі Віталія Пастала. Зі свого боку, міський голова Богдан Андрієв пообіцяв посприяти у вирішенні цього питання, однак всі процедури мають проходити згідно з чинним законодавством, яке і гальмує весь процес. Це саме стосується і фінансової сторони. Міським головою надано доручення структурним підрозділом міської ради вирішити це питання. І найкоротші терміни винести
винесли кошти для фінансування реабілітаційного центру в іншому якомусь правовому полі. Натомість депутати затвердили громадський бюджет міста у 2017 році на рівні 3,5 мільйони гривень. Також народні обранці збільшили видатки на покриття житлово-комунальних послуг почесним громадянам міста – із 170 до 300 тисяч гривень. Виділили на сесії також 400 тисяч гривень на програму матеріально-технічного забезпечення військових частин Ужгорода. За 29 рішення прийнято. Далі народні обранці перейшли до земельних проєктів рішень. Під час їх розгляду у присутніх не виникало жодних питань. Все проходило згідно з регламентом. Депутати майже у всіх випадках голосували за. Бурхливу реакцію викликала тільки одна земельна ділянка для учасника АТО, на яку в міській раді знаходяться ще дві заяви. Тому сесія вирішила відкласти це питання, що неабияк обурило керівника спілки учасників бойових дій в АТО. Хлопець сам собі знайшов. Це не з тих людей, які там для когось роблять і будуть продавати, так? Є нормальна земельна ділянка, тим більше це військова людина, яка була в Луганському аеропорту. На жаль, немає можливості зараз бути тут присутньою. Я зрозумів. Прошу не голосувати за випадку. Зрештою, депутати не дослухалися до прохань учасника АТО та депутатською більшістю направили це питання на доопрацювання. Інтерпол затримав Віталія Іноземця, якого СБУ підозрює у контрабанді наркотиків. У вересні 2013 року на митному посту Тиса правоохоронці вилучили у нього наркотичний засіб – канабіс. Пакунок із наркотиком зловмисник спробував приховати від митного контролю під пасажирським сидінням авто. Слідчі управління СБУ Закарпатській області повідомили іноземцю про підозру у вчиненні злочину. Проте на виклик слідчого підозрюваний не з'явився, тож його оголосили у міжнародний розшук. Наразі вирішується питання щодо екстрадиції затриманого в Україну. Досудове розслідування триває. На Закарпатті правоохоронці вилучили із незаконного обігу великі партії контрафактних цигарок та товарів широкого вжитку. На складі однієї із кур'єрських служб в Ужгороді працівники Служби безпеки України спільно із Державною фіскальною службою та прокуратурою області вилучили із незаконного обігу понад 500 ящиків контрафактних цигарок, а також вщент завантажений тютюновими виробами мікроавтобус. Орієнтовна вартість вилучених цигарок – 150 тисяч доларів США. Крім того, викрили спробу зловмисників реалізувати у роздрібній мережі велику партію взуття іноземного виробництва із порушенням податкового законодавства. Аби не сплачувати митні платежі, товар ввозили в Україну за допомогою так званих «піджаків», тобто невеликими партіями. Приблизно 500 пар увезено у такий спосіб взуття правоохоронці виявили на тому ж складі, де зловмисники зберігали цигарки. Їх вартість – майже 260 тисяч гривень. Мукачівка не побоялася і заявила про групове зґвалтування. У неділю увечері 22-річну Тетяну, як стверджує потерпіла, силою затягнули в автомобіль двоє чоловіків. Після чого відвезли на квартиру, де їх чекали ще щонайменше півдесятка хлопців. З неї знущалися та гвалтували кілька годин, і коли випала нагода, просто стрибнула із другого поверху. Жахливу сповідь чув мій колега, він і продовжить. Тетяна зараз ледве ходить. Вона вже третій день під'єднана до крапельниці та що кілька хвилин приймає знеболюючі. Їй не віриться, що взагалі лишилася живою, адже ті кілька довгих годин були справжнім жахіттям. Я просто вже в шоку від тому, я сама вже, я не знаю, я якось вибігла до балкона і вже хотіла вистрибнути, мене ще хапали за руки, бачите, якщо синяки. Де ще хапали, але я якось відірвалася і по-любому вже вистрибнула. Дівчині страшно. Навіть в лікарні вона не почуває себе у безпеці. Переконує, що свідків її викрадення було чимало, і ніхто з них не викликав поліцію. Каже, очевидці просто впізнали одного з нахаб, який силоміць запихав потерпілу в салон автомобіля. Тому й не наважилися допомогти Тетяні, аби й на себе не накликати біди. Почав мене бити із-за того, що я зробила, що я втекла. Почав бити з ноги. По голові, по тілові. І потім казав, тепер будеш робити то, що ми повіме. І почали, надзвонювати багатьом хлопцям вже. І одним словом, почали приходити, заставляти робити то, що вони хочуть. Спроби Тетяни втекти або ж покликати на допомогу були марними. Її просто силою затягнули в будинок, де на той момент, зі слів дівчини, перебувало з півдесятка хлопців. Потім все відбувалося наче в жахливому сні. Приблизно до 10 чоловік було, що... Так, на кілька пам'ятаю, що багато було. От. Почали заставляти, потім водку заливали, обливали водку. І далі
ну, що насилували, але пам'ятаю, чесно кажучи, до 5 чоловік, щоб було точно. По-разному. Скільки саме тривало знущання, дівчина не пам'ятає. Та все ж вона спромоглася втекти від гвалтівників. Для цього голій та побитій Тетяні довелось стрибати з балкону. Туди вибігли за мною, понесли в квартиру і, по ідеї, мене вже вділи. Чи помили, чи що там, вже я не пам'ятаю нічого. Дівчина не пам'ятає, як потрапила додому. Перше, що вона відчула в понеділок зранку – страшенний біль. Після чого й звернулася в лікарню. Має бути операція. І що постійно головні болі і паморочення в голові. Я подзвонила в міліцію, приїхала скора і міліція. Потім мене відвезли сюди, щось тут почали писати, і потім в міліцію ми поїхали. Заяву про зґвалтування дівчина направила в поліцію. Ми теж звернулися до міськвідділку із запитом, тож чекаємо на офіційний коментар. Наразі Тетяна лікується і перебуватиме в ЦРЛ ще кілька тижнів. Однак вона вже боїться за власне життя, бо не вірить, що винні будуть покарані. Народний депутат України Павло Балога звернувся до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо ліквідації наслідків стихійного лиха на Закарпатті. Вважає, перейнятися бідою краян повинні керманичі держави і негайно. Відтак у зверненні просить урядовців за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету України виділити цільові кошти на подолання та ліквідацію наслідків стихійного лиха, що мало місце 21 червня 2016 року на територію Хустського та Іршавського районів Закарпатської області. Жителі Виноградівщини постраждали чи не найбільше після градобою. Минуло 3 тижні після стихії, тож як оговтуються від негоди місцеві жителі у сюжеті? Побита черепиця, шифер, вікна, двері, а подекуди й електричні лічильники, пошкоджені автомобілі. Так град відзначився у Текові. З 520 господарств постраждало 452, це більше як 85%. Крім того, пострадали і магазини, і пострадали господарські двори, склади, ангари. То там велика площа покрівлі. Ну, а ми тільки... Ми все посчитали, все записали, задокументували, але що буде далі, я не знаю. Ми просто не в змозі то все вернути людям. Зараз вже відремонтовано близько 65% з усіх постраждалих господарств. Ще близько 15% в стадії ремонту. І 20-25% ще й не починали. Через відсутність коштів і неможливості одержання допомоги від рідних маються на увазі в першу чергу жителі села, що проживають самотньо. Люди, як виходять з положення... У кого є родина, то збираються бригадами, то стараються скоро-скоро. Як ви вже бачите, після того пройшло вже 3 неділі, результати відчутні, але все рівно десь процентів 20-25 ще не починали. Щодо допомоги з боку району, області та села, вона була, але не настільки відчутна, як хотілося постраждалим. Хоча жителі Текова кажуть, що їм з-поміж усіх постраждалих сіл виділили найбільше. Дали там 1000 гривень і більш нічого. Так шифер лише обіцяли, більш нічого не обіцяли. Абсолютно. Такі, вони такі, такі будівлі, що взагалі знесені, що із тим, із кераміком, взагалі нічого не беруть, навіть вікна нічого. Але так, що навіть на вікна не будуть давати. Виділена 1000 гривень виглядає смішною сумою в порівнянні з тою, яку необхідно для відновлення даху будинку. Якщо всього порахувати, около 6-7 тисяч гривень. То входило заплатити людей, то входило привоз матеріалу, ну і, розумієте, там всяке. Сума загальних збитків від градобою на Закарпатті складає 103 мільйони гривень. За словами обласних чиновників, всі необхідні документи по ліквідації граду в краї передані в Кабінет міністрів, тому надія на одержання додаткових коштів у постраждалих ще є. В Ужгороді затопило площу Лаборця. Місто виявилося зовсім не готовим до останніх змін клімату. Тож кожна потужна злива в обласному центрі викликає ряд підтоплень у різних місцях. Страждають, зокрема, і жителі площі Лаборця, вулиці Закарпатської. Тут утворилася справжня Венеція. Зафіксували це на фото користувачі соцмереж із Ужгорода. Аналогічна проблема і на переїзді, де дощі постійно затоплюють дорогу і змушують водіїв їхати у об'їзд через Радванку.
Перейменування вулиці в селі Іза не було резонансу. Жителі виступили категорично проти перейменування колгоспної на Юліана Ривая, міністра Карпатської України. Відтак надіслали листа голові Закарпатської ОДА, в якому не погодилися із розпорядженням Геннадія Москаля про перейменування і просили залишити все без змін, тобто не міняти назву їхньої вулиці, інакше протестуватимуть. Відтак ізяни поставили ультиматум очільнику краю, цитую, «Ми залишаємо за собою право перекрити дорогу між гір'я Хуст безстроково». Лист заяву, адресовану Геннадію Москалю, підписало із півсотні жителів Ізи. Власне, відповідь не заставила себе довго чекати. На офіційному сайті ОДА наступна відповідь. Самі ізяни змінити прокомуністичні назви не захотіли, хоча мали для цього 9 місяців. І ось тепер такий лист. У деяких людей комуністична пропаганда настільки в'їлася в свідомість, що вони ладні за неї перекривати вулицю. З одного боку – колгосп, який стільки біди приніс закарпатцям, а з другого – земляк-патріот Юліан Ривай, який боровся за Україну. Мене важко чимось здивувати, але ізянам це вдалося. Категорично заявляю, що ніякого перейменування на колгоспну не буде. Хай перекривають дорогу, скільки влізе. Колхозники. Наші журналісти побували в Ізі і з'ясували деталі ситуації, що склалася. З перших вуст стало відомо, що зараз переважна більшість селян не проти закону про декомунізацію загалом і не проти перейменування у цілому. Справа в іншому. Подробиці у Вікторії Василинець. Село Іза. Ще донедавна вулиця Колгоспна. Тамтешні мешканці – одні обурені, інші більше занепокоєні нещодавнім розвитком подій, який напряму стосується саме їх. Адже вулиця, на якій проживають не один рік, а хтось і десяток років чи навіть зо три, підпадає під дію закону про декомунізацію. Відтак підлягає перейменуванню. На що ізяни спершу категорично не погодились. Ми не бачимо в названні колгоспна нічого комуністичного. Всі документи переробляти. Та все, тепер не треба. А далі все треба буде переробляти та платити, яко нам буде давати. Що, все вже всюди порядок, що вже лише сталося вулиці перейменовувати. Дорога не зроблять, садик не нам зроблять, а не вулиці не нам перейменовують. Нас устраює таке названня, яке було. Люди не бачать потреби у цих змінах, бо вважають, що у краї є більш глобальніші проблеми, котрі потребують негайного вирішення. Назва ж вулиць – це вже другорядне. А ще кажуть, поміняти треба усі документи, це ж задоволення не з дешевих. Коли їм пояснили, що до чого, і що документи залишать практично без змін, то ізяни наче заспокоїлись. Пояснили, я знаю, ми всі проти того, що перейменували, або як закон є закон, що ми зробимо. Просто з нами теж могли всі поспілкуватися, сказати нам, що вулицю перейменувати. Нам ніхто нічого не сказав. За довідкою звертаєшся, а там вулиця інша вже, як то. Проте досі найбільше їх обурює те, що людей не інформують про подібні розпорядження. Рішення приймають за їх спинами і потім ставлять просто перед фактом. Я проживав тут уже 34 роки. На цій вулиці. І тоді вона називалася колгоспною, я знаю. Колись протягла вулиця, то колгоспна це називали. Потім вам повідомили, що її перейменовують. Ну, так? Та тепер нам. Я взагалі не знала, не сусід пішов справку вибирати і знає, що перейменували. Ми не знали, що перейменувалися. Відтак, за коментарями ми звернулися і у сільську раду. Закон про декомунізацію. Ми людям доносили просто... Два рази не буде депутат їхньої вулиці. У нас на сесії на останній, коли то все рішення приймає. Отож, за словами голови села, мають видати на руки кожному відповідну довідку, де йтиметься про перейменування вулиці. А у сільраді повинні поставити у паспортах громадян інший штамп прописки. Остання послуга не задарма, її вартість, кажуть, обійдеться у 12 гривень. Все б це нічого, якби не людське занепокоєння. Люди не вірять, що такі зміни не відобразяться негативно на них згодом. Та й хто такий Ривай, на честь якого назвали нині вулицю, вони досі не знають. Я ось звідки ми знаємо? Ми не знаємо, що то за фамілія, хто то був. Я і не знав, і по днешній день, але я не знав, хто він є такий. Місцеві вважають, людина, на честь якої перейменовують вулицю, має бути знана кожним жителем Ізи. Вона свого часу мала зробити щось вагоме для села, а не просто колись бувати у ньому. Відтак мають свою пропозицію щодо назви. Люди вирішили перейменувати колгоспну вулицю на вулицю Кабалюка, засновника нашої монастиря, Нанківського монастиря. Збирають підписи на вулиці. Свято-Миколаївський чоловічий монастир знаходиться на території Ізянської сільської ради. Його засновник – житель села, преподобний Олексій Кабалюк. Якраз на його честь хочуть ізяни назвати вулицю.
До слова, в ІЗІ під даний закон підпадає загалом 6 вулиць, 4 з яких наразі вже перейменовані. Власне, за коментарями ми звернулися у Хуську РДА. Проте голова райдержадміністрації не захотів нічого коментувати. У Сокирниці, що на Хущині, тимчасово припинили газопостачання. До 17.00 15 липня Хуське управління експлуатації газового господарства проводитиме планово-технічне обслуговування та випробовування газопроводу середнього тиску на герметичність. ПАТ «Закарпатгаз» звертається до місцевих жителів, аби ті забезпечили вільний доступ у приміщення під час відновлення газопостачання, а також із порозумінням поставитися до тимчасових незручностей. У Мукачеві на вулиці Донського коїться безлад, кажуть її жителі. Окрім асфальтної дороги, що руйнується на очах, нікому нема діла до даху, що тече, старих бордюрів і несправної каналізації. Більше розповість Олександра Балух, яка зустрілася з обуреними містянами. Ще у грудні на вулиці Донського відремонтували дорогу, поставили на перший погляд якісно асфальт. Однак через півроку новий асфальт почав руйнуватися, а на це ніхто не реагує. Днями ремонтники залатали декілька ям, проте жителі вулиці іронізують. Зробили вони це так само якісно, як і дорогу. Зробили дорогу некачественно. А тепер платки кладуть. Та що це за дорога? Ай, ну кінці кінців. Таку ми радість мали, все, бо до нам вже надоїли ті, за роки ті лужі. Ми всі дуже стурбовані. Вчора ми замітили, що там робили платковий ремонт, там кругом ремонт. Мешканці будинку стурбовані і протіканням даху. За сильних дощів вода потрапляє аж на четвертий поверх. Зверталися в усі інстанції, допомоги дочекатися досі не можуть. А тепер уже як дотекло до мене, до четвертого етажа, я вже не знаю, що робити. Я не знаю, що робити із тою кришою. Я вже визивала майстрів, визивала, ходила у ЖЕК, писала заяву. Казали, прийдуть через місяць, через два. Но до сих пор ніяких комісій, ніяких провірок, що там у нас є. Нам мали покрити ще у 2007 році наш дом. Перекрити кришу, тому що у 2005 році у нас був шторм і не дуже повредило було кришу. Лише треба було там зробити, кришу у нас добре було. Но цигани прийшли і кабеля позривали. Усе позривали, все погрузили на трактор, повезли, здали металолом. А нас лишили без нічого. Люди скаржаться, такого безладу нема на жодній з мукачівських вулиць. Власноруч усе робити не можуть, тому і чекають, бодай, якоїсь допомоги з боку влади. На Закарпатті затримали зловмисника, який погрожував ножем. Близько 16-ї години на пульт централізованого спостереження управління поліцейської охорони надійшов сигнал «Тривога» із супермаркету. Виявилося, що невідомий чоловік не розрахувався за спожитий товар і втік. У результаті затримання дрібного злодія перетворилося на екшен. Отримавши детальний опис підозрюваного, правоохоронці відправились на пошуки. При відпрацюванні прилеглої території правопорушника помітили у сусідньому розважальному закладі. Поліцейські тільки-но зайшли в кафе, як відвідувач, якого шукали поліцейські, почав поводитися неадекватно. На звернення правоохоронців чоловік відповів нецензурною лайкою, а далі взагалі втратив здоровий глузд, перекинув перед собою стіл та стільці, розбив посуд, що знаходився на столі, в одну руку схопив виделку, а іншою дістав із кишені розкладний ніж і почав погрожувати поліцейським охорони. На місце події направили додатковий наряд групи затримання. Агресивного крадія, раніше судимого 46-річного ужгородця, затримали. У Рахівському районі під час туристичного сходження у гори захворіла група дітей, яка приїхала у Карпати на відпочинок. 39 школярів приїхали поїздом із Дніпра у Івано-Франківськ, після чого здійснили піший перехід на територію Закарпаття і зупинилися на ночівлю у наметах між горами біля села Білин Рахівського району. Перед ночівлею діти вечеряли продуктами, що купили напередодні у Івано-Франківську на ринку. Сьогодні вранці сімом із них стало погано – симптоми отруєння та розлади шлунку. Поки рятувальники прибули на місце, погано стало вже 15 дітям віком від 11 до 13 років. Дітей транспортували у Рахівську районну лікарню. Інша група школярів, у якої не було проблем зі здоров'ям, своїм ходом у супроводі вихователів вирушила до села Кваси. Ситуація знаходиться під контролем місцевої влади, рятувальників і медичних служб.
Питання боротьби із несанкціонованими смітниками вже не перший рік актуальне у селі Волосянка Великобрезнянського району. Тут, як і в більшості закарпатських селах, є проблема і з централізованим вивезенням непотребу. Забирає його тут тільки річка Уж, що і стала для місцевих жителів своєрідним сміттєзвалищем. Місцеві борці за чисте довкілля зустрілися з нашими журналістами і розповіли про проблему загалом. Село Волосянка, що на Великобрезнянщині, розташоване в мальовничому куточку Карпат на території Ужанського національного природного парку. Недалеко звідси бере свій початок річка Уж, яка є однією з головних водних артерій області. Однак, якби не милувало око навколишній краєвид, людський фактор і тут грає вирішальну роль. Мова йде про тонни сміття, які місцеві мешканці, не маючи куди дівати, викидають просто в річку. Єдиним, хто тут вивозив сміття, так це була сама природа, а саме річка Уж. Однак серед місцевого населення, хоч ще й не так багато, однак з'являються такі, які вболівають за чисте довкілля. Василь Кушнір вже не перший рік власними зусиллями разом із небайдужими односельчанами організовує суботники та прийом пластику і скляної тари. Однак це тільки крапля у безмежному океані сміття, яке розтікається річкою, констатує місцевий борець. Майже все сміття, більшість жителів села і туристів в тому числі викидують в річку. Це пластикові бутилки, скло, навіть такі домашні сміття, памперси дитячі. Років тому, навіть моєму дитинці, пам'ятаю, риби багато було, зараз ні риби нема. І тільки останні два місяці ця болюча проблема майже для кожного села Закарпаття тут зрушила з мертвого місця. Наразі окремі депутати районної ради в кількох гірських селах району домоглися встановлення спеціальних контейнерів для скляної та пластмасової тари. Однак тут виникає інше питання. Контейнери хоч і є, які вже потроху наповнюються, куди дівати сміття далі, адже в районі немає свого сміттєзвалища, а найближче знаходиться біля Ужгорода. Ця проблема серйозна, тому що сміттєзвалище, ви їх знаєте, особливо в Великобрезнянському районі, тут є Ужанський національний парк, і по технічних умовах дуже складно оформити документацію. Кажуть, сподіваються на допомогу влади. Хочу звернутися до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Москаля Геннадія Геннадійовича. Геннадій Геннадійович, будь ласка, я вас прошу, постарайтеся попробувати цю проблему вирішити. Якщо буде важко, дзвоніть, пишіть, можливо, на якийсь основі волонтерській будемо щось думати. А поки влада думає, як вирішити проблему зі сміттям, із першими зливами та підняттям рівня води в річці Уж, ця проблема по течії сама прийде до обласного центру. Дякуємо вам за увагу. Мирного вам неба над головою, тільки добрих новин. На все добре, побачимось на цьому ж каналі.